И еще о палаточном городке. Люди, задержанные вчера со взрывчаткой, ранее находились среди его обитателей. Об этом сообщил нардеп Егор Соболев. По его словам, коменданты лагеря выгнали их за систематическое нарушение дисциплины. А уже через сутки полиция задержала двух мужчин на парковке торгового центра. У них в машине нашли 6 килограммов пластида и 10 электродетонаторов. З їх слів, малознайомий чоловік в Закарпатті попросив перевезти до міста Києва мішок з якимись запчастинами, а там передати особі, яка зателефонує їм. За все це він їм пообіцяв надати приблизно 25 тисяч гривень, сказав, що вони перевозять запчастини. Задержанным уже объявили о подозрении в незаконном приобретении и хранении огнестрельного оружия. Об этом подробностям сообщила пресс-секретарь прокуратуры Киева Надежда Максимец. А завтра Дарницький районный суд міста Києва обиратиме їм запобіжний захід. Прокурор у судовому засіданні розглядатиме для них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Даним особам оголошено підозру за статтею 263 Кримінального кодексу, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.